Під час обстрілів мій син біжить в укриття навіть босоні ж. Так я його привчила, розповідає жителька Нікополя Анастасія Кривошеєва. Миттєво реагувати на сигнал повітряної тривоги за майже рік щільних атак навчилися всі місцеві. Бо зволікання може коштувати життя. Наразі від російських снарядів в місті загинули 16 мешканців, 125 отримали поранення. І росіяни продовжують тероризувати цивільних. Часто густо повідомлення про небезпеку лунають по 10-12 годин безперервно. Повітряна тривога. Негайно прямуйте в укриття. Син Анастасії з Нікополя не прямує, а біжить в укриття. Часто без капців, каже жінка. Родина ночує у підвалі вже 10 місяців. Банки з консервацією винесли, аби ті, не дай Боже, під час обстрілу не впали на господарів і не поранили. Встановили ліжка, обігрівач та телевізор. Тут щоночі і ховаються від російського терору. Коли обстріл, у мене дитина взагалі без тапок біжить по асфальту, я вже так привчила, бо дуже голосно стріляли, був свист над нами, а він біг і тапок загубив і повернувся. Я його вже, якщо чесно, трошки наругала, говорю, які тапки? І він у мене тепер босиком біжить сюди. Підвал врятував родини Кривошеєвих і кілька днів тому. Поки син та чоловік ще були в укритті, Анастасія пішла готувати сніданок та вмиватись. Але не встигла все закінчити, почався черговий обстріл. Прожогом кинулася назад. Чую вибух. І двері підскочили в ванній кімнаті. Я закрила кран, думаю, ні, підвал. І я тільки добігла до підвала, як почалось, і щоб ви розуміли, ці двері в ванній кімнаті, 8 дірок і в плітку насквозь. Я просто уявила, що я там була би. На подвір'я прилетіло одразу два ворожі снаряди. В будинку тепер немає даху, веранди, вікна потрощені, двері вибухова хвиля вдавила всередину. Анастасія зізнається, ледь не втратила свідомість, коли вийшла з підвалу і побачила, на що російські снаряди перетворили її оселю. Наслідки ворожої атаки родина ліквідовувала разом з 10 комунальниками. Усі разом трудилися 2 дні. Розбирали та завантажували на машини потрощене майно. Вибиті шибки, понівечений шифер і цеглу зі зруйнованого сараю. Зірваний дах тимчасово закрили плівкою. Вже не вперше зазнало втрат і господарство родини. Кажуть, вкотре не дорахувалися курей. Одну собака викопала із завалу. Смотрю, роїть, і гавкає. Витягнув, живає все. Похекала півдня, а зараз ходить опять. За 11 місяців постійних обстрілів у Нікополі потрощено майже 4,5 тисячі будівель. Комунальні підприємства, соціальні та промислові об'єкти та чимало житла. Як приватного, так і квартир. Втім, попри складну безпекову ситуацію, життя триває. За словами міського голови, торік увесь бюджет спрямовували на ліквідацію наслідків обстрілів. Цьогоріч із будівельними матеріалами допомагають благодійники, а кошти міської скарбнички витрачають на ремонти. Виконуємо ремонт доріг і будемо виконувати заміну аварійних водогонів, ті, що потрібно, де багато аварійність. І підтримуємо роботу комунальних підприємств. Це, мабуть, основне. І також виділяємо кошти на реконструкцію тимчасових укриттів по закладам освіти. Чи повернуться школярі у класи, а малеча у дитсадки – питання поки відкрите. Це стане можливим лише за однієї умови, якщо ворожа артилерія не діставатиме до Нікопольського району. Але і місцева влада, і люди мають надію. Альона Вєтрова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».